Я стараюсь в парк поєднувати з сім'єю, тому що деколи я приходжу. І Ангеліну в нас забрала якась невідома жінка. В парках є ось такі поливачі. Гадо, вона зараз по ціні 5,19. Отут такі всякі штучки. Сьогодні вдалося зробити дуже мало. Доброго ранку, доброго ранку. Їжі скажу, що люблю. Ось, прийшли на ринок, купа коробок. Надіюсь, сьогодні фура приїхала і привезла те, що нам потрібно. Тому що дуже часто у понеділок фура нічого не привозить. Ось зараз ми от підійдемо до нашого товариша. Так, ой, який щасливий. Так, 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 так. Como estamos? Para comida? Para sumo. Так, ми вже закупилися, ми вже тут. Мандаринки у нас є. Отут такі всякі штучки. Сьогодні ми зайшли в пекарню. Купили тут все необхідне для того, щоб зараз забезпечити наші нутрієнти. Ми поговорили з власником, то ви бачили, ми з ним якраз зустрілися, просто не хотіли його знімати. Але все-таки ми це зробили. Так ось, ми прийшли, значить, і Ангеліна в нас забрала якась невідома жіночка, яка її розцілувала просто, і зараз з нею там бавиться, плюс ще одна підійшла, і дядечко підійшов, який також її звідки знає, і вона тут просто забрала всю увагу і якось починає комплексувати, так? Це ні. Чуть-чуть. Бачите, вона там саді стоїть, я не хочу на нічого говорити, бо якось так... Ну цікаво, цікаво. Окружила. От такое. Ну, бачите, Люба, вона така. Ну, а мене хтось так любить, напишіть в коментарях, хто мене так любить. Я щось так. І в коментарях ще напишіть. Жартую. Прекрасно, прекрасно, що в неї такі комунікативні, глибокі стосунки. Ось ще одна тетя вийшла. Ми прийшли в супермаркет і зараз купляємось. Я рідко ділюсь тим, що ми купляємо. Сьогодні я поділюсь з вами маленькими секретами. Ось що ми скупили зараз. Ну, я скупив. І зараз будемо набирати авокадо. Авокадо в нас зараз по ціні 5,19, тобто 5,19 євро. Ціна, напевно, буде рости, оскільки вони вже закінчуються. Ну, саме сезон просто проходить, там різні види. Саме ті, що ми любимо, закінчуються. О, що вже взяли? Яблучка взяли, жовті і зелені. Яблука жовті та зелені. Ну, фруктики теж, от взяли. І зараз ми йдемо брати авокадо, так? Візьмемо нормально, думаю, десь кілограма 2-3. Зелені треба брати чи... Давай декілька м'яких, а то все зупинить. Так, ми беремо декілька м'яких і там ставимо, і вони достигають. Тому що в нас в середньому десь 2-3 авокадо в день йде. На тиждень виходить 21 авокадо треба. Треба брати так, щоб вони достигали до моменту, коли ми їх будемо їсти. Ось такий секрет. Ангелінка, бавишся, так? Бавишся, зайка? Ось, і зараз ще по плану побутова хімія. Так, я подивлюся, тут скоренько щось треба купити чи ні. Перчик ми взяли сьогодні в фрутерії, ти будеш бачити це відео. Відділи такі прекрасні, такі красиві, такі кольорові. Так, я розумію, що тут багато є пестицидів, багато речей, які приносять не зовсім таки користь нашому тілу, але все ж таки капуста білокачанна. Ось такий качаніш. Настя, вгадав? Так. Ось, ну ми продовжимо закупи, а далі побачимо, як там. Добре? Можливо, навіть сьогодні потренуюсь. Я, до речі, сьогодні мав тренування, яке не зняв на відео. Каюся і спробую більше так не робити, бо ми сьогодні з Доною тренувались. Так, Ангелінка, ми з тобою тренувались на тренажерах. Ну от, слава Богу. Рухаємось вперед! Молодець! Ну що, погнали далі. Бакамель. Що тут є, зайка? Показуй мені, щоб я купив цукерки. А, цукерки. Що там є? Що це таке? Цукерки. Так, а, добре. А для кого ми будемо брати їх? На роботу. А, на роботу, так? Добре.
щоб люди собі брали, після того, як потренувалися, люди можуть собі взяти і просмакувати. І їсти. І їсти, так. Тому що... Потяблею і їсти. Так, бо вони потренувалися і їдять собі цукерки. Ось так. Ну що, ми тоді будемо брати. Скільки беремо? Беремо ці всі? Добре. Добре, все, ми беремо цю упаковочку. Так, беремо. Фух, вийшли ми з закупів. Ось наш продуктовий потік. Ми купили все необхідне, на перший погляд. Здавалося, щоб нічого не треба, але все рівно хтось та з наших буде бігти в магазин докуповувати. Дивіться, чек на тиждень, приблизно для сім'ї з трьох чоловік, це продукти харчування, виходять, ну, 100 євро, грубо кажучи. Але це тиждень, ну, дещо треба буде докуповувати ще, так? Ми купили дещо запасом, а дещо треба буде докуповувати. Ось, ми зараз все будемо пакувати, погода хороша, ми все-таки лишимо авто тут. І підемо гуляти, там є парк, прекрасний парк, я ще піду там потренуюсь. І зараз вам покажу, що ми купили, більш-менш орієнтувалися на продукти, які ми найбільше робимо акцент. Дівчата запаковують. Авокадо, як і обіцяли багато. Так, до речі, ми взяли їх на 30 євро, тобто 6 кілограм, вийшло десь 22-23 штуки. Ангелінка, ти любиш авокадо? Так, да. От як вийшло. А це любиш? О, так. Да. Любить, Ангелінка любить. І тобі рето. Ой. І рето. Тому так, давай, давай. Естено? Добре. Ну тоді ми йдемо в туалет з тобою, так? Лишаємо тут Настю, потім прийдемо, так? Все, погнали. Все, вперед! Ну що ж, ми все-таки зайшли в парк. Я припаркував машину, завжди хвилююся, тому що при парковці саме в іспанських містах є сильна неповага до того, як люди відкривають двері, охайність до автомобіля свого та й до твого. Тобто там воно циркулює. Вау, як гарно, йдемо туди. Добре, йдемо. І вони так якраз формують такі страхи мікро. Ну, я сам собі їх накрутив, але чомусь мені завжди хочеться подальше від людей припаркувати. Ось буває такий, от ви автомобіль паркуєте, і так душа каже, боже, треба якось так поставити, щоб нікому не заважати в той момент. І це насправді дуже важко. Дуже важко. Але ми пробуємо, ми вчимося. Та, let's go на площадку! Тому після того, як ми закупились, зараз хочу провести легеньке тренування, активацію. Напевно, сьогодні підуть бруси, бо я вже таки досить давно їх не робив. Якщо пам'ятаєш, три останні блоги в мене не було брусів. Сьогодні я піду на них і зроблю на максимум. Поки Доня собі тут бавиться. До речі, знаєте що? Хочу вам порекомендувати, що дуже приємно, коли ти приходиш і в парках є ось такі поливачі. Я не знаю, чи він функціонує. Він не функціонує, але коли вони є, і напевно, коли спрага більше виникає, це літом, коли жарко, тоді вони якраз дуже в нагоді. І завжди, коли місто піклується про тебе, місто піклується про твій затишок, твій комфорт, парки, доріжки, ти прогулюєшся, ти цінуєш, ти знаєш, за що ти платиш податки. Тобто, і це так якось аж душа відносно цього стає більш така добра чи що. Але я не говорю, що це лише один з факторів. Багато факторів є доброти для серця, для щастя. І саме зараз, я думаю, що варто почати максимально використати те, для чого були створені ці тренажери. Я не знаю. Настя, зможеш мене зняти? Дякую. Настя мене зніме, так що у вас буде відео, як я тренуюся. Let's go. Ми прийшли на площадку, багато людей. Підлітки, мотивовані підлітки зробити собі форму. Хто їх мотивує, я не знаю, чи це відеокліпи якісь, чи це можливо ми з тобою, коли публікуємо фото з пресом, то надихаємо молодих слідкувати за харчуванням та тренуванням. Ну, мається Вася, молодих, юних, років 13-14. А ми зараз погнали і будемо робити на максимум бруси.
якось тяжка. Хух. Скажеш щось? Сьогодні вдалося зробити дуже мало. Я розумію причину, тому що перед тим я добре поїв. Але все рівно 54 на брусах. Ціль 65. Ми близько. Але чи дасть мені дійти до 65, бо кожен один раз він як новий вагон до потяга, який не рушив. Поки потяг не рушить, він не буде мати інерцію. Так само і я. Та на мене дивляться, вони такі: о, чувак робить більше 30. Я такий: боже, я зробив так мало. 54, 55. Ще треба 10. Такий ніби, ха-ха, що там 10 разів, та? А коли тих 10 ти робиш після того, як твоє тіло вже вбите, о, тут ціна. Кожен дюйм, кожен сантиметр, кожен імпульс, кожна одиниця в твоєму тілі мікро- та макронутрієнтів тебе наповнює. І коли бракує, ти зіграєш програшну партію в свою сторону. Думай, розвивайся, дій, займайся спортом, надихайся іншими. Вони мене надихають, можливо, вони не роблять 50 тисяч в раз. Але я приходжу тут, вони не в барі, вони не бухають. Вони не як 99,9. Тут 0,01% сильних з любові до себе, до свого тіла. І в них є великий шанс бути альтруїстами. А у тебе є такий шанс? Знаєте, що я зробив? Перепаркував. Я не можу. Багато стресу, багато різних відповідальностей, багато різних проєктів, з якими ти стоїш, працюєш, за які ти віддаєш слово, за які ти відповідальний. І коли ще ти розумієш, що погане припаркування або там, де постійний потік автомобілів може принести шкоду твоїй улюбленці, це не то. Тому от, бачите, я витратив 10 хвилин. Йду спокійною душею, просто йду зараз в парк. І це, що мені коштувало? 10 хвилин. 10 хвилин. Оця штука мені коштувала. Тепер я можу годину проходити тут собі, гуляти, наповнюватись. Без консультацій, без додаткових якихось відхилень. Тому що на влог мене затрата викладена година в день. Година. Деколи менше виходить, але загалом максимум година. На консультації, на роботу з клієнтами, з просуванням брендів 7 годин. Я стараюсь парк поєднувати з сім'єю, тому що деколи я приходжу просто розвалений. Знаєте, багато людей думають: о, дієтолог, круто, хороші можливості, хороші перспективи. Ти працюєш з людьми, в яких є багато відхилень по здоров'ю. Ці люди апріорі несуть собі певний дисбаланс, і не лише він зовні проявляється, а внутрішній стан, їхня поведінка, їхні емоції, їхня інфантильність деколи. Це нормально. Я теж таким був, коли я харчувався різними продуктами, які приносять шкоду. І з тим варто працювати. Це моє служіння, я розумію. Тому я хочу сказати, що цей шлях, який обирає дієтолог, я відношусь з повагою. Ви працюєте з людьми, ви допомагаєте їм наводити їх на той шлях, де їхні емоції, де їхні відчуття стає максимально прийнятним для самого себе. Ох, це так важливо. Діємо. Цим я хотів поділитися. Бачите, тут всі в парку гуляють, дитячі площадки, так що ми рухаємось вперед. О, яка тетя сильна. Погнали. Рухаємось вперед. Гарного тобі продуктивного часу. Давай.